Справа в тому, що Генпрокуратура після анонсу цієї прес-конференції відновила розслідування цієї кримінальної справи. Я зараз трошки розкажу, наскільки це важливо, хоча, в принципі, не для кого це не секрет. За роки колишньої злочинної влади найбільше розкрадання державного майна відбувалося якраз в паливно-енергетичному комплексі. Я маю на увазі коштів, навіть не майна, скільки майна, яке можна виразити в коштах. Тобто стільки коштів державних, які було привласнено і вкрадено в паливно-енергетичному комплексі, не порівняти ні з чим іншим. Ланцюжки розкрадання тих коштів, тобто якщо брати особистості, вибудовувалося таким чином. Обов'язково приймав участь Бакулін, керівник «Нафтогазу», потім йшов Юрій Бойко, потім йшов, наприклад, Курченко, потім після Курченка Янукович. Або знов-таки Бакулін, Воронін, Фірташ і знов-таки Янукович. Або Бакулін, Бойко, Льовочки і знов-таки Янукович. До речі, що цікаво, що завжди, я просто в цьому впевнена, кінцевим сегментом цього ланцюга якраз був Янукович. І тому надзвичайно важливо зараз розслідувати всі ці справи до кінця. Але ми бачимо, що скрізь це починалося з Бакуліна. Він, як керівник «Нафтогазу», виконував якраз технічну роботу, він ставив підписи, він є найбільш вразливим сегментом. І якщо не почати з нього, всі інші просто проривається. Тобто розривається цей ланцюг, не може дійти ні до Фірташа, ні до Льовочкіна, ні до Януковича, все тримається зараз на Бойко. Тому надзвичайно було позитивно, коли Генпрокуратура, спочатку це було МВС, потім Генпрокуратура зачепилася за кримінальну справу, де були прямі докази на Бакуліна, і Бакулін був ув'язнений, але ми пам'ятаємо, як він був звільнений з в'язниці. Але тут не в Бакуліні справа. Якщо Бакулін би сидів у в'язниці, легше було б притягнути цей ланцюжок далі. До Бойка, до Курченка, до Януковича. І по інших справах. Тому що через те, що зараз немає Бойка, немає Бакуліна, у нас вільно по країні гуляє, до речі, Бойко. Просто вільно. Його можна зустріти в самих цікавих місцях. Те, що немає Бакуліна, ми, до речі, не можемо розслідувати справу вишок Бойка. Хоча це не вишки Бойка. Але, як бачимо, реакція така, що справа, де зачепилися, конкретно зачепилися, вона була закрита. Слава Богу, що зараз вона знову-таки порушена, і я особисто буду контролювати, тому що це дуже принципово, щоб ті люди, які організовували найбільше корупційні афери часів Януковича, були покарані. Зокрема, що в тих схемах і сам Янукович, 100%. І знову таки, я вважаю, що відповідальність за це повинні нести і генпрокурор, повинен нести відповідальність за розслідування цих справ, тому що він генпрокурор з Майдану. Відповідальність за розслідування цих справ повинен нести і президент України, який призначав цього генпрокурора.